Напередодні сезону літніх відпусток харків'яни розпочали оформлювати закордонні біометричні паспорти. У державному підприємстві «Паспортний сервіс» працює послуга електронної черги, тобто на прийом можна записатися в режимі онлайн. Процедура оформлення займає не більше 30 хвилин. Громадянин звертається до нашого центру з необхідними документами, інспектор перевіряє, видає талон, потім громадянин сплачує всі необхідні послуги в нашому центрі, в терміналі самообслуговування. Після чого звертається до інспектора за своїм номерком, де його фотографують та знімають біометричні дані. Для оформлення закордонного паспорту необхідно мати при собі паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Харків'яни, що вже подали документи, розповідають. Найбільша перевага паспортного сервісу – це швидкість. Коли документ зроблять, клієнт отримує смс-повідомлення, або ж можна самостійно перевірити стан готовності на офіційному сайті підприємства. Все дуже понравилось. Очень быстро, без очередей, справилась за 15 минут. Это известное место, здесь без очередей, все быстро, качественно. Харківський паспортний сервіс на вулиці Сумській, 10 та Московському проспекті 137 працює з понеділка по суботу. Вікторія Бондаренко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».